Справжній тартарарам сьогодні, на жаль, в поганому сенсі цього слова, влаштували росіяни жителям півдню нашої держави, вкотре обстрілявши Херсонську область. І, за даними прокуратури, троє мешканців там загинули, а ще п'ятеро людей зазнали поранення. І буквально за кілька хвилин ми поспілкуємося з представниками Херсонської області, або точно усі деталі, і того, яка ситуація на даний момент, взагалі, наскільки регулярними є російські обстріли, і взагалі, які плани влади, можливо, навіть до часткової евакуації, принаймні, дітей.